пані Галино, моє питання буде до вас. Ви, як завідувач, спілкуєтеся і з дітками, і з батьками. Чого ще бракує у місті? Що ще хочуть? Батьки? Ну. Батьки, можливо, діти. Діти теж багато про що можуть мріяти. І інколи, як то кажуть, що вустами дитини глаголить істина. Отож, так. Можливо, бракує чогось і діткам. Сказати, щоб щось діткам бракувало, це я би, напевно, вже здурила. В нас чудові майданчики, чудові спальні, чудові ігрові кімнати. І дітям настільки комфортно, дійсно. Гуртки проводяться в садочку. Батькам, які водять дітей, ну, я б не сказала, що вони так скаржилися, ну, можливо, там щось їм бракує. Бракує тим батькам, які діти не попали в садочок. Це бракує нам ще садочку. І це велика проблема, тому що місто розбудовано, місто велике, багато новобудов, багато приїжджих в нас є. І просто тяжко спілкуватися з батьками, які діти не попадають в садочок. Вони, а хочеться всім допомогти і хочеться їх зрозуміти. Багато молодих сімей, які не мають, направду, ні тут ні бабусі, ні дідуся, нікого, щоб їм припільнували їхню дитину, щоб вони пішли десь на роботу. Тому я бажаю нашій владі ще великої сили, наснаги, поваги, роботи і терпіння. І з нашими батьками, і з нашою громадою, а ми будемо підтримувати їх, як тільки зможемо.